19 квітня 2021 року безпілотний гелікоптер Ingenuity. Національного управління з аеронавтики й дослідження космічного простору США National Aeronautics and Space Administration, NASA. Успішно здійснив свій перший тестовий політ на Марсі. Дані висотоміра показують, що Ingenuity. Піднявся на максимальну висоту 3 метри і утримував стабільне положення протягом 30 секунд. Потім він знизився, торкнувшись поверхні Марса після 39,1 секунди польоту.